Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. В нашому християнському місяцеслові в циклі радіопередач, присвячених 125-річчю утворення Згромадження сестер-служебниць непорочної Діви Марії, вашій увазі продовження радіонарису «Молитва і служіння. Біографія слугині Божої Йосафати Гордашевської» за одноіменною книгою сестри Домініки Славути, виданою в Торонто в Канаді в 1996 році. В попередній радіопередачі ми розповіли, що слугиня Божа Йосафата згодилася стати членом-засновником нового активного апостольського згромадження, першого у візантійсько-українському обряді. Та почали розповідати про обставини заснування цього згромадження. А нині піде мова про його ріст і труднощі в перших 10 роках. В усіх тих подіях сестра Йосафата відігравала головну роль, вона була серцем і душею нової фундації. Отож, оці васильяни, даючи місії реколекції разом з отцями-єзуїтами, усвідомили велику потребу жіночого активного згромадження, яке б трудилося між українським народом. Вони бачили ревну працю польських згромаджень і хотіли подібної інституції для віруючих візантійсько-українського обряду. Але, як було згадано раніше, ворожість багатьох визначних людей і духовенства до реформованих васильян стримували їх від виконання цього наміру. Згромадження, яке б вони заснували, вважалось би спольщеним. Васильянином, який найбільше займався ідеєю заснування жіночого згромадження, був отець Єремія Ломницький. Місія в Жужелі підтвердила його ідею, коли до нього прийшли дівчата, висловлюючи своє бажання вступити до монастиря. Місіонерові здавалося, що це був знак від Бога, що вже прийшла хвилина починати нове згромадження. У листі до ректора журналу «Буковина» стосовно сестер-служебниць він пише: «Я той, що викохав під серцем ту святу гадку і враз з отцем Селецьким розвинув і зреалізував її». А в 1900 році пише у Васильянській хроніці про їхню реформу. «Одним з найкращих плодів реформи нашого чину і нашої апостольської праці – є заснування згромадження сестер-служебниць Пречистої Діви Марії. Як товариство святого Павла, при помочі і за підписом отця Джулинського, так знову ж згромадження сестер-служебниць, при помочі і за підписом отця Кирила Селецького, паруха з Жужеля коло Белза, наші отці заснували те святе і велике діло». Наприкінці місії отець Ломницький оголосив парафіянам, що їхній улюблений парох – залишиться з ними і просить їхньої допомоги, щоб збудувати хату для згромадження, яке буде засноване у їхньому селі. Усі старші й молодші плакали з радости. Таке село вартує мати першу хату запланованого згромадження. Після закінчення місії обидва священики поїхали до Добромиля, щоб отримати від васильянських настоятелів дозвіл на продовження їхнього плану. Отець Гаспер Шепковський згодився, щоб васильяни займалися заснуванням згромадження і взяли на себе духовний провід сестер, тоді як отець Селецький взяв би на себе відповідальність побудувати першу хату для сестер у Жужелі і відповідав би за їхні матеріальні потреби.
У Добромилі було вирішено, що новіціат збудують в Кристинополі, але до тієї пори Василянський монах приїжджатиме до Жужеля раз або два рази на тиждень, щоб слухати сповіді сестер і давати духовні науки. Конституції за посередництвом отця Щепковського були позичені від польських маленьких служебниць непорочного зачаття. Ці польські конституції були перекладені на українську мову і пристосовані до візантійсько-українського обряду. Отець Селецький повернувся до Жужеля, щоб займатися купівлею землі та побудовою хати для сестер, а отець Ломницький повернувся до монастиря у Львові. Його відповідальністю як духовного засновника згромадження було знайти і приготувати особу, яка мала би дар проводу для нової фундації і могла би виконувати її завдання. Його вибір впав, як вже сказано, на Михайлину Гордашевську. Він знав її глибоку душу та велике бажання посвятитися Богові, і хоч вона у 1891 році мала лише 21 рік, він був переконаний, що вона буде мати моральну силу і потрібні чесноти, щоб провадити чернечою спільнотою першою такого зразка у візантійсько-українському обряді. Отець Селецький від польської вдови Олександри Гумінової купив хату і город, до неї добудував 4 кімнати для сестер, вдова жила в своїй частині хати аж до смерті. Видатки на площу і на будову хати були покриті фондами, які отці Василіяни збирали під час місій, а також з пожертв, які отець Селецький збирав від духовенства і вірних з близьких сіл. Багато будівельного матеріалу подаровано дворянами і жителями села Жужеля. Сестра Йосафата приїхала поїздом до Жужеля опівночі 24 серпня 1892 року і заночувала у домі отця Селецького, який прийняв її з притаманною йому гостинністю. Вранці вона взяла участь у службі Божій, прийняла святе причастя і молилася про Боже благословення для себе і для тих, які скоро з'єднаються з нею в чернечій спільноті. Потім отець Селецький узяв її, щоб побачила своє нове приміщення. У своїй історії згромадження слугиня Божа Йосафата подає точний опис цього першого монастиря. Хата була дерев'яна, покрита соломою, складаючись з 4 кімнат. У жодній не було підлоги, лише земля трохи убита й глиною загладжена зверху. Ціле внутрішнє урядження становила одна шафа з простих дощок, стіл і дві лавки досить довгі, усе це було даром пані Ковнацької, опікунки села Жужеля. Крім того, було 8 ліжок, які складалися у формі ясел, ліжка робив жужельський майстер, 4 камінні горшки, 9 глибоких тарелів і 9 столових ложок – дар товариства слуг зі Львова. Ця бідненька хата, в якій бракувало навіть найнеобхідніших речей, напевно зробила глибоке враження на молоденьку міщанку, якщо вона могла так детально описати її 9 років після того. Тут вона стрінула крайнє убожество, до якого прагнуло її серце, щоб ближче уподібнитися до Христа, який не мав де голови преклонити. Того самого дня сестра Йосафата зустрілася з жужельськими постулянтками і разом приготовлялися до свого пам'ятного дня – празника Успіння Божої Матері. Це мав бути їхній день. День їхньої посвяти Богові і непорочній Діві Марії. Ось як одна з постулянток висловилася про цю зустріч. Що за радість була? Побачилися перший раз – але любов відразу злучила нас. Полюбились ми взаємно, і та любов залишилася назавжди. До Жужеля на посвячення і відкриття першого дому українських сестер-служебниць прибуло багато священників. Отці Василіяни, отці єзуїти та єпархіальне духовенство з поблизьких сіл. Після співаної божественної літургії всі мали вирушити з процесією до дому сестер, але перешкодив зливний дощ. Щойно пополудні, під час вечірні, Господь послав чудову погоду, і знову народ заповнив церкву і церковне подвір'я. Після вечірні процесійно ввели сестру Йосафату і перших 7 дівчат-постулянток, Марію Зінько, Теклю Дудрак,
Анну Музику, Пелагію Карабан, Теклю Войтович, Теодосію Мельник, усі з Жужеля і Анну Кіселик з Цеблова до їхнього нового дому. Народилося згромадження сестер-служебниць непорочної Діви Марії. Після урочистого благословення дому духовенство повернулося до церкви, люди розійшлися, залишаючи майбутніх сестер-служебниць у тиші під опікою настоятельки сестри Йосафати, першої новички. Одна з учасниць образно записала цей перший вечір новонародженої спільноти так. Коли настали сутінки, треба було засвітити, але не було ні лямпи, ні свічки. Послали одну кандидатку до отця пароха, щоб принесла свічку. Коли ми хотіли напитися води, мусили позичати горнятку в сусіда. На вечерю сестра отця Селецького принесла кілька кусників печеної курки і булку. Накрито стіл білим настільником, розставлено глибокі тарілки, бо інших не було. І після молитви кандидатки засіли перший раз до спільної вечері з своєю настоятелькою сестрою Йосафатою. Несміливо споглядали то на сестру-настоятельку, то одна на другу. Сестра Йосафата розділила їм те, що було, і припрошувала, щоб брали пальцями і їли, бо вилок і ножів не було. Булку мусила ламати руками на кусники та роздавала сестрам. І говорили всі, що ще ніколи не було їм так мило і приємно, як того вечора. Настоятелька проголосила їм укладений перед тим порядок, якого мали дотримуватися наступного дня. Потім подалися усі на молитву, а після того на спочинок. У 1923 році сестра Теофілія Дудрак, учителька новичок, одна з перших сімох постулянток, також розповідала своїм новичкам про цей перший вечір у монастирі. «Ми дивилися на гарне лице нашої першої настоятельки, яка відносилась до нас щиро, по-материнському, і говорила нам про нашу майбутність. Ми були захоплені її побожністю, її зосередженням на молитві, її добротою, але воднораз її сильним духом в рішеннях. З часом ми захоплювалися її розсудливістю, радістю і терплячістю у щоденних терпіннях». Наступного дня вранці сестра Йосафата розбудила своє мале стадо, плескаючи в долоні, бо дзвінка ще не було. І так 28 серпня 1892 року о годині 4:30 сестри-служебниці непорочної Діви Марії почали щоденне життя. З того дня вони почали зберігати проголошений настоятелькою порядок дня, зростаючи в ласці в Бога і в людей. Спочатку їжу доставляли жужеляни, переважно батьки постулянток. Про все інше по змозі дбав отець Селецький з фондів, які збирав від різних добродіїв на прожиток-розвиток отих дітей Божих, як називали люди сестер. А також зі збірок васильянських місіонерів і з заробітків сестер, що працювали на полях. З самих початків заснування згромадження сестра Йосафата поєднувала активне життя з контемпляцією. Мала спільнота не мала фундацій, ні маєтків. Вона власними руками мусила заробляти на проживання. Крім приписаних молитов, сестра Йосафата заохочувала сестер молитися під час праці. Та незважаючи на всі скромні приходи, ця перша спільнота часто переживала крайнє убоство, а часто і голод. Не раз на снідання була ріденька зупа і тоненька скипка хліба. З тим ждалось на скупий обід, а опісля до подібної вечері, працюючи на полях, щоб заробити на своє утримання. Молода настоятелька сестра Йосафата мовчки підчинялася усім труднощам. Часом випадково можна було побачити її зажурене лице. Звичайно ж, вона була весела, хоч при тому поважна, а в потребі і енергійна. З вигляду була дуже мила і відзначала її велика жертвеність. Вставала завжди перша, а на спочинок ішла остання. Бог влив її душу стільки радости чернечого життя, що охоче переносила терпіння, хрести і убожество.
На самому початку отцями Селецьким і Ломницьким було установлено, що духовною формацією сестер будуть займатися отці Василіани, отець Ломницький або його заступник, а отець Селецький буде відповідальний за матеріальні потреби сестер. Однак, живучи в Жужелі, отець Селецький як парох часто мусив приймати рішення і в інших справах. Він також щоденно давав сестрам лекції біблійної історії, катехізму, читання і писання. Багато з перших сестер мали лише початкову освіту, як бачиться з їхніх листів до митрополита Шептицького. Але головний тягар щоденного вишколу, зразка навчання новичок, спочивав таки на першій новичці і настоятельці, сестрі Йосафаті. До неї належало вчити сестер молитов, церковного співу, ручних робіт, дбання про порядок церков і церковних риз, піклування хворими, а зокрема навчати їх духовної поведінки Богові посвячених осіб, як жити святими обітами в конкретних ситуаціях апостольського життя. Одна з перших новичок так охарактеризувала свою настоятельку. Сестра Йосафата мала дуже гарне виховання. Вона була побожна, інтелігентна, вимагаюча, але вибачлива. Була покірна, бо розказуючи, любила запитати думки інших. Вона однаково ставилася до всіх сестер. Була делікатної будови, а сильного характеру, і мала вирозуміння для всіх, зокрема для хворих. І далі. Сестра Йосафата була середнього росту, мала благородне й інтелігентне обличчя, добру і товариську вдачу, обдарована чеснотами мудрости, розсудливости і спостережності. Очі мала сіро-зеленої барви, в яких пробивалася радість, а по всьому обличчі розливався спокій, що походив з постійної глибокої злуки з Богом. Вона була серцем і пульсом первісного життя в згромадженні. Одна з сучасниць сестри Йосафати, сестра Текля Рудик, ось так висловилася про сестру Йосафату. Вона була всім для всіх, дочка свого народу, любила свій народ, для якого посвятила своє життя. І ще спогади. Сестра Йосифа Делкевич. Вона була досить висока, добре вихована, її інтелігентне лице робило її дуже привабливою. Від першої зустрічі вона здобула моє серце навіки. Мала веселу, товариську і розсудливу вдачу. Сестри її шанували, у трудних ситуаціях вона була рішуча й енергійна і мала дар розсудливості. Вона була надзвичайно милосердна. Сестра Самуїла Хомишин. Сестра Йосафата була гарна на душі й тілі, її лице випромінювало правдиву, веселу покору. Вона була дуже милосердна до старших, молоді, а особливо до дітей. Сестра Анна Дяків. Вона мала гарні манери, була справедлива і розсудна, вміло і спритно виконувала завдання їй доручені, любила порядок і чистоту, особливо в церкві. Сестра Моніка Болеста. Сестра Йосафата мала дуже миле обличчя, була інтелігентна і повна енергії й любові до свого молоденького згромадження. Сестра Мануїла Ковальчук. Сестра Йосафата навчала постулянток літургійного співу, опіки над хворими, порядку і чистоти в церкві та інших потрібних праць. Сестра Назарія Попроцька. Вона була дуже вирозуміла до сестер і часто робила їм веселі несподіванки. Завжди вміла поконати себе і все була усміхнена. Сестра Якова Федорняк. Сестра Йосафата була правдивою черницею. Все спокійна, весела і ревна. Відразу на початку заснування згромадження сестра Йосафата виявила дбання про членів своєї спільноти. Анна Мельник, постулянтка з Жужеля, не могла була вступити до згромадження з групою на 27 серпня, бо захворіла на тиф. Сестра Йосафата відвідала її, клякнула коло ліжка і сердечно її привітала. Дозволила хворій доторкнутися до своєї ряси і обіцяла, що коли видужає, то зможе вступити до згромадження, що і сталося 20 жовтня 1892 року.
Сестра Анастасія Мельник, молодша сестра Анни Мельник, розповідає у своїх спогадах цікавий епізод, як сестра Йосафата навчала її відречення і самоволодіння. Анастасія признається, що будучи наймолодшою у сім'ї, трохи слабовитою, була дуже пещена батьком, її мама померла. Сестра Йосафата дбала про здоров'я постулянтки, але також старалася скріпити її характер. Раз лікар приписав сестрі Анастасії щогодини брати одну ложку квасного молока. Вона відчувала таку велику спрагу, що часто мала спокусу випити нараз цілий горщик молока. Тому попросила настоятельку Йосафату, щоб друга сестра давала їй молоко, бо через велику спрагу може випити більше, як приписано. Але Йосафата сказала їй, що вона мусить навчитися дисциплінувати себе, і коли взяла би більше, ніж приписано, тоді повинна попросити покуту. Ця сама сестра розповідає про ще іншу подію, яка виявляє дбання слугині Божої Йосафати до доручених їй сестер. Однієї неділі після вечірні сестра Йосафата взяла мене з собою, щоб допомагати їй вчити молодь співу. Під час лекції вона зауважила, що я дуже зачервонілася і спитала мене, чи я хвора. Я сказала, що болить мене голова і чую, що маю температуру. Сестра Йосафата послала мене на прохід в городі, після лекції послала мене до ліжка. На другий день я мала високу температуру, мала тиф. Лікар радив послати сестру Анастасію додому, бо члени її сім'ї уже хворіли тифом. Але Анастасія відмовилася, бо думала, що її виключать зі згромадження. Настоятелька Йосафата запевнила мене, згадує сестра Анастасія, що повернуся після хвороби. Сестри мене часто відвідували, а настоятелька Йосафата – кожного дня. Коли я повернулася до монастиря, дали мені працю на свіжому повітрі пасти корови і більш поживний харч. Одного дня батько Анастасії відвідав її. Він дуже неохоче дав їй дозвіл вступити до монастиря. Та вже зближався час облечень постулянток, і мій габіт уже був майже скінчений, згадувала сестра Анастасія. Сестра Йосафата вбрала мене в габіт і сказала до тата: «Дивіться, якою гарною сестрою буде ваша доня». Мій батько був перший, що побачив мене в габіті. Він обняв мене і дав мені благословення. Цим чутливим жестом сестра Йосафата бажала зменшити біль батькові, який прощався з улюбленою дочкою. Розсудливість сестри Йосафати та дбання про сестер виявилося відразу на початку. Отець Селецький розпорядив, щоб сестри стримувалися від молочних продуктів у всі середи і п'ятниці року. І так було від 27 серпня 1892 року до Різдвяних свят. Сестра Йосафата вважала, що це завелика вимога до молодих сестер, які часто мусили важко працювати на полі. Вона вдалася з цією справою до отця Ломницького, і сестрам було дозволено споживати молочне також і в середу та п'ятницю, крім днів, заборонених церквою. Уже на 22-му році свого життя сестра Йосафата усвідомила, що в здоровій, щасливій спільноті чернече покликання може досягнути найвищої зрілости. 3 місяці після відкриття монастиря в Жужельській служебницькій спільноті було вже 11 членів, всі ревні до служіння Богові і народові. Отож, отцям Ломницькому і Селецькому здавалося, що не потрібно відкладати облечене постулянток у монашу рясу. Українські галичани нетерпеливо чекали на апостолят цієї першої групи українських сестер-служебниць. На день 20 листопада 1892 року у праздник святого Архангела Михаїла за юліанським календарем у Жужельській церкві перед службою Божою 9 постулянток одержали монаший габіт, пошитий для них слугиною Божою Йосафатою. Велика сільська церква не могла помістити народу, який прибув з сусідніх сіл. Українські галичани стали очевидцями небувалої історичної події. Ці дівчата в синіх монаших рясах були їхніми сестрами, дочками їхніх односельчан, і вони дуже раділи ними.
під час божественної літургії після Євангелії сестра Йосафата Михайлина Гордашевська приступила перед іконостас та склала перші обіти в згромадженні на 3 роки. Відповідаючи на слова священнослужителя «Чого бажаєш, донько?» у своєму імені та в імені майбутніх сестер-служебниць «Бажаю задля любови Ісуса і матері Його бути прилучена до зібрання служебниць Пречистої Діви Марії непорочно зачатої, щоб у ньому вправлятися у службі Богові через убожество, чистоту і послух, згідно з духом і уставами цього зібрання». Отець Козаневич у зворушливій проповіді вияснив народові значення тієї хвилини для отих вибраних душ та для цілої української церкви і народу, пояснюючи мету і завдання чернечих чинів і згромаджень в католицькій церкві. Звертаючись до сестри Йосафати, закликав її, щоб ревно зберігала свої святі обіти та провадила повірених їй молоденьких сестер до більшої слави Божої, спасіння душ і духовного піднесення народу. Потім він прочитав телеграму від митрополита Сильвестра Сембратовича, львівського архієпископа і галицького митрополита. Той прислав своє благословення для нового згромадження. На закінчення цього пам'ятного богослуження ціла церква проспівала «Тебе, Бога, хвалим». Того щасливого дня сестра Йосафата не була свідомою, що Ісус, якому вона так всепально посвятила своє молоде життя, поведе її тернистими шляхами страждання, упокорення, жертви, аж приведе до геройської святости. Ще у своїй молодості вона обітувала себе Христові. А обіт не є контрактом. В обіті умови не поставлено ясно. Не знається, що принесе майбутність. Відповідь Йосафати Богові була така, як Пречистої Діви Марії. У цілковитій вірі виконувати Його волю. Протягом 27 років її чернечого життя Господь не накладав на неї труднощів і терпінь. Вони приходили від людей і від обставин. Але він запрошував її, щоб несла ці хрести разом з ним. І це вона робила, як сама сказала, з цілого мого серця. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашому християнському місяцеслові в циклі радіопередач, присвячених 125-річчю утворення згромадження сестер-служебниць непорочної Діви Марії, ви слухали частину другу радіонарису «Молитва і служіння. Біографія слугині Божої Йосафати Гордашевської» за одноіменною книгою сестри Домініки Славути «Чину сестер-служебниць непорочної Діви Марії», випущеною в Торонто, в Канаді, в 1996 році. Продовження радіонарису слухайте в одній з наших наступних радіопередач. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення!